Ви знаєте, машина стоїть на вулиці, настільки нагрівається. Каже, мій сірочка, купи щось мені таке, щоб не нагрівалося. Я придбала йому парасольку. Таку для автомобіля. Це як вдома. Вона сидить так, можна і класти будь-де. Можете ставити собі, як де ви їдете, кудись. От так гарно воно розкладається. Приїхали десь у місто, поклали парасольку ось так від жари, від того всього. І пішли, куди вам треба. Не нагрівається, не вигорає. Дуже класна штука така, популярна. Вона є у мене, така є парасолька. Ось дивіться, можна так собі вище повністю, гарно так закріплюється, як ви собі хочете. Хочу сказати, що це все я купила в магазинчику Дішов. Дуже класний магазинчик. І хочу вам сказати, що магазинчик цей продається, готовий бізнес. Якщо ви хочете працювати, пишіть йому директ, як за товаром, так на рахунок покупки цього магазинчику. Готуємося до пасіки, треба розпалити димар обов'язково, бо бджоли агресивні, коли від них забирають мед. Вони дуже це не люблять. Що робити? Зараз розпалимо димар, підготуємося і будемо помаленьку вирушати. Йдемо, зібралися, все. Це, знаєте, підготовчу роботи теж забирають багато часу. Вирішив димар, хочу накидати качанчиків. Сірочка вже мене чекає на пасіці. І зараз Бог поможе нам. Будемо помаленьку працювати. Десь на м'язку загубила, не знаю де. Зараз будемо відбирати далі мед. Сьогодні знову свобода. Запечатані рамки меду, тому що мед теж має важливість киснути, тому обов'язково має бути. Це просто капець, така жара, у мене температура, у мене все мокре, плечі мокрі, ще треба качати, то прийшла до хати. Від жари руки труся, все погано, йду зараз час лягати, а тоді буду качати, оце просто капець.
Це нелегко, коли ти бролю кусають, а так згризли, не знаю, наверно, з 10 бролів кусив. Сашко, наш знову міряє температуру, прийшла до хати. Рано було, скільки? 39. 38,9, майже 39. Збили температуру, Сашко ляг спати. Зараз вже подивимося, що тут. Я прийшла з пасіки, що каже температура у нас. Останні нагадування на 15-й айфончик, тому що все має початок і все має кінець. Але я впевнена, я відчуваю, що саме цей айфончик отримають мої. Ще раз перевірте підписочку на моїх друзів, тому що лічені години залишилися до розіграшу. Ми подаруємо вам, хто виграє 15-й айфончик або альтернативу кошти. Це вже собі на вибір, чи ви схочете телефона, чи вам треба більше грошей. Тому що треба зробити, так це перевірити підписку, хто вже лайки, щоб залишити щедро. Хто не підписався, просто підпишіться на моїх друзів, залишіть нам усі лайки і шукайте всіх в сторіс кнопочку. Дуже-дуже прості умови, там дуже мало кнопочок, тому я всім бажаю удачі і ми надіємося, що айфончик заберуть самі мої. Хай вам щастить! Якщо чесно, це пізда. Завтра у Стасі гендерпаті. Приступаємо до роботи. Ми лише вибрали рамки, трішки відпочили і дощ почався, бо у дощ це ми би однозначно не вибирали, так нам повезло. Розпечатуємо свій мед. Треба, знаєте, або така вилка, у мене ламалася, ми забули, або такий спеціальний ніж для пасіки на дві сторони. І легенько так будемо сьогодні ножиком. Ну, більшість практично краще вилкою, але будемо так помаленьку. Будемо розпечатувати мед і туди медогонку. Якщо зрізати, це робота така кропітка, бо треба тоненьким шаром зрізати. Тоненьким шаром треба зрізати, бо ж чим глибше, тим більше меду втратиш. Тому це тако дуже треба обережно, таке тоненьку. Зрізувати. Коротше, у мене це ніхто не робить, крім мене. Сережка качає, все допомагає носити. Одному тут нереально. Це треба двох, а ідеально трьох. Двоє відібрали, потім двоє качають, а третій назад носить рамки на пасіку, розкладає. Бо ці рамки після меду треба назад повернути їм їх бджолам, щоб вони їх висушили і так далі. Тому працюємо помаленьку, потихеньку. Бджоли гуділи, я настільки упріла, що не годна сидіти в костюмі, розділась. Мене вже стільки сьогодні.